ефірі програми «Очі» про найважливіші події. Дивіться далі. Масове отруєння у їдальні Львівського вишу. 11 відвідувачів у лікарні. Була висока гарячка, була діарея. Перше за 20 років школу на Львівщині відремонтували американці. Ми все ж таки пріоритет надали фасаду школи. 5 років арені Львів – шлях до успіху стадіону. Було велике піднесення при будівництві. Масштабна аварія на Львівській ТЕЦ-1. Сьогодні на тепловій станції раптово розірвало турбіну. Вибух стався о 16-й годині. На щастя, ніхто з працівників не постраждав. Відтак, без тепла та гарячої води тимчасово залишились мешканці Сихівського, Франківського та частини Личаківського районів. Пожежу надзвичайники гасили понад годину. Зараз горіння вже ліквідували. Очевидці стверджують, турбіна спалахнула за лічені хвилини. Через коротке замикання спалахнуло масло генератора. Нині фахівці намагаються відновити роботу станції. На даний час, десь орієнтовно півтори години, дві години тому, саму пожежу ліквідовано, аварію ліквідовано. І зараз відбувається запуск в роботу обладнання ТЕЦ-1. Сьогодні буде все відновлено. У їдальні Львівського вишу отруїлось 11 людей. Серед постраждалих – троє дітей та студенти. Клієнти розповідають, харчувались у середу та четвер у трапезні Українського католицького університету, що на вулиці Козельницький, 2А. За декілька годин відвідувачі звернулись із симптомами отруєння до медиків. За словами потерпілих, у громадському закладі вони їли курячі крильця та млинці з м'ясом. У лікарні навіть кухар їдальні. Заклад харчування тимчасово закрили. Зараз там працюють санепідеміологи. За фактом масового отруєння правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Медики стверджують, зараз стан усіх потерпілих стабільний. Наймолодшому шпиталізованому 5 років, найстаршому – 44. Однак лікарі передбачають, кількість постраждалих може зрости, адже у той день у трапезні харчувались понад 1000 людей. Представники компанії, яка обслуговує їдальню університету, причини масового отруєння ще не знають. Припускають, ймовірно, страви приготували з неякісних продуктів. Поступили вони в стані середньої важкості з клінікою кишкової інфекції. Тобто була висока гарячка, була діарея. При поступленні інфузійної терапії, зараз ще продовжуємо крапати, але стан всіх з позитивною динамікою, їм нічого не загрожує. Ми віддали 33 позиції продуктів на перевірку і закрили на санітарні дні їдальню для вияснення ситуації і з метою не розповсюдження інфекції надалі. Якщо підтвердиться інформація, що це наша вина, наша їдальня, то ми будемо компенсувати лікування людям постраждалим. Американці українцям у військовому містечку Старичі, що на Яворівщині, завершили ремонт школи. Пластикові вікна, новенький фасад, санвузли – усе з найкращих матеріалів і без затрат з сімейних бюджетів батьків. Оновили школу коштом американців. Щороку чимало військових із США приїжджають на Яворівський полігон, аби своїм досвідом поділитись із українськими колегами. Та не лише вчать бійців, а й допомагають їхнім дітям. Взялись ремонтувати майже 20-річну місцеву «Альма-Матер» більшість школярів, які в ній навчаються, сини та доньки українських захисників. Ще минулого місяця на подвір'ї школи газдували майстри. Монтували дашки, оздоблювали фасад каменем, нині звітують. Замінили понад сотню вікон, облаштували новенькі санвузли, повністю відновили душові та роздягальні спортсменам на потіху. Усі матеріали якісні та дорогі. Їх особисто підбирали іноземні гості. Повністю всі стіни розбомбили, стара плитка була, поставили перегородку там. Це всі старі унітази повбирали, нова розводка водопроводу. За 2 місяці навчання якісні зміни оцінили школярі та батьки. Кажуть, колись навчальний заклад будували поспіхом і здали взимку. Тож за 20 років допрацювання дали знаки. Будувалося з сирого дерева, все повсихалося, і билися вікна, і все холодно. Опалення, вікна – саме основне. Тепліше, навіть дуже жарко. Деколи ми можемо там спотіти, після фізкультури можна піти і охолодитися. Нові унітази, рукомийники, двері облаштували й головний та бічні входи, сходи та навіть пандуси для учнів з обмеженими можливостями. На все американці витратили 300 тисяч доларів. Приймати роботу приїхала й посол США. Окрім соціальної підтримки, надалі допомагатимуть військовим. Для мене це надзвичайний день, тому що він символізує нашу співпрацю – допомогти Україні розбудовувати краще майбутнє. Нам би хотілося і спортзал, і всі приміщення, але ми все ж таки пріоритетуємо.
пріоритет надали фасаду школи. Ви сьогодні бачите, який він гарний, правда? Це не просто колір. Це тепло. Коштом американців на Львівщині до ладу привели уже третій заклад. Обіцяють, на цьому не зупиняться. Наступного року візьмуться за помешкання військових. Тетяна Дієк, Антон Лакіза, програма «Очі». Наука із заходу у школи на сході. Вчителі з Львівщини завітали у навчальні заклади Луганщини. Зараз вони перебувають у Троїцькому районі. Це 25 кілометрів від російського кордону. Поїздка відбулась у рамках проєкту «Змінимо країну разом». Завдяки цій ініціативі минулого тижня до Львова приїхало 25 вчителів зі сходу. Вони місяць навчатимуть місцевих дітлахів. Як минув перший тиждень обміну, чи вже адаптувались, розповіла вчителька зі Львова, яка зараз перебуває на сході. Оксана Читайло у телефонному коментарі. Звичайно, ментальність трошечки інша, аніж у нас. Звичайно, інші традиції, інше бачення того, як би воно мало бути. Тобто в них тривога в душах, як має бути далі. Але ми приїхали і вони побачили, що у нас однакові моменти, дуже багато в нас спільного. Проголосували за об'єднання громад. Пустомитівська районна рада зібралась на позачергову сесію, аби заявити, мешканці району підтримують перспективний план. Хоча для того, щоб його затвердила Львівська облрада, рішення районної не потрібне. Втім, депутати захотіли продемонструвати, що готові жити по-новому. Для цього район поділили на 6 громад. Уже вдруге на сесії Львівської облради переносять питання затвердження перспективного плану для Пустомитівщини. Тому депутати районної ради зібрались на позачергову сесію, щоб за прикладом сусідніх районів і собі затвердити такий план. Перспективний план розробляє обласна адміністрація, схвалює обласна рада, затверджує Кабінет міністрів. Але ми приймаємо політичне рішення для того, щоб наш перспективний план в наступному пленарному засіданні був прийнятий. Оскільки одна з об'єднаних територіальних громад, а саме Давидівська, вже 18 грудня входить на вибори. Аби сьогодні поставити питання на порядок денний, районні обранці провели сотні обговорень із мешканцями кожного села Пустомитівщини. Незважаючи на те, що питання є складне, але громади мають право приймати відповідні рішення, об'єднуватися, обговорювати і мають право бути почутими. Громада також налаштована на те, що ми повинні рухатися вперед, а не стояти на місці. І всі налаштовані на створення 6 територіальних громад. Зараз вже і затвердилися, та попередньо так, аби вже розглянули про те, що ще буде Щирецька громада, яка чуть-чуть запізнилася документально з оформленням процедурних документів. Хто за дану пропозицію? 26 за, 4 утрималися, 1 проти через те, що представники села Звенигород прагнуть створити свою громаду. Перш за все, без ніякої нашої відоми, не знаю, хто про таке, де було таке є, що нас чомусь приєднали до Давидівської. Ми, може, і не спроможні як фінансово, але на даний час в нас є досить багато землі. Сам Звенигород є, як будемо казати, історична зона. Тепер представники Пустомиту очікують, що колеги Навиниченка таки проголосують за їхній перспективний план саме на наступному пленарному засіданні. Ірина Мочульська, Антон Лакіза, програма «Очі». Викрадення і погрози через образливу статтю. Мешканка села Лисиничі звинувачує односельчанина у тому, що він силою затягнув її у машину і намагався вивезти у невідомому напрямку. Нібито викрадач – боєць 24-ї механізованої бригади та екс-свободівець Степан Підкуймуха, потерпіла місцева громадська активістка Ольга Плахотнюк. Минулого тижня жінка разом з односельчанкою розносили селом запрошення на громадські слухання та інформаційні листівки, у яких був матеріал про начебто агресивні дії Підкуймухи під назвою «Лисиничівський Моторола». За словами жінки, таке прізвисько образило військового, тож він стусанами заштовхав її в автівку і погрожував фізичною розправою. Екс-посадовець провину не визнає і навіть зібрав представників ЗМІ, аби розповісти власну версію подій та повідомити, що через суд відстоюватиме власну гідність та честь. Зазначимо, нещодавно через нібито побиття проти чоловіка позивався односельчанин, а ще 2012 року він на підпитку сварився з працівниками ДАІ. Людину, яка носила листівки про мене, обіжала армію, я запросив машину, яка вона сама присіла машину, і з її з трьома понятими я віз її, завіз Пустомитр відділ. Я виконав свій громадський обов'язок. Вона мене знає, вона падав дощ, вона сама сіла в машину. Є свідки. Я би її не запухав. Був не один, так. Був його син 19-літній. Ось, Підкуймуха був добряче на підпитку, так само ті молодики були. Він почав мене штовхати в машину, я сказала, що я нікуди не поїду. Він сказав, поїдеш, я зараз з тобою розправлюся.
коли я прочалася, він не міг мене затягти в цю машину, тоді вдарив по голові. Про перші результати декомунізації розкажуть у Львові. У місті стартувала міжнародна історична конференція. Закордонні експерти та українські діячі обговорять, наскільки успішно цьогоріч в Україні долали наслідки тоталітарного режиму. Власним досвідом з українцями поділяться фахівці з Німеччини, Польщі, Білорусі та Молдови. На конференції вже четвертий рік поспіль збираються декілька десятків експертів. Це історики, політики та громадські діячі з країн, які постраждали від комуністичного режиму. У нас присутні учасники Сходу України, з Донецької області, з Луганської області і головне з перейменованих міст, таких як Бахмут, таких як Дніпро, Кропивницький. Я думаю, що буде цікаво почути їхню думку, як їм проживати в нове перейменованих містах. За 25 років незалежності України мало що робилось, але зараз рух не тільки почався, він вже дуже далеко пішов. Саме час нашої нової рубрики «Новини соцмереж». Про них уже готовий розповісти мій колега Віталій Ковела. Вітаю тебе. Вітаю, Христина. Сьогодні я розповім про поліцейський конкурс і про те, як скульптури Пінзеля поїхали зі Львова. Але про все згодом. Львівські копи шукають маленьких помічників. У соціальній мережі Facebook на своїй сторінці патрульні оголосили конкурс. Аби взяти участь, дитина має заповнити анкету і написати, яка, на його думку, повинна бути співпраця школи і поліції. Найкращі проекти маленькі переможці будуть втілювати із патрульними. А ще володар першого місця отримує в подарунок справжній поліцейський значок. Скульптури Пінзеля поїхали до Австрії. Виставка у Віденському музеї «Бельведер» стартувала сьогодні. Новиною на своїй сторінці у Фейсбук ділиться директор Львівської галереї мистецтв імені Бориса Возницького. Тарас Возняк публікує світлини із зимового палацу музею. На фото видно, що подивитися на дерев'яні витвори Галицького Мікеланджело зібралося чимало людей. Віталіку, ти знав, що аби в серці австрійської столиці змогли помилуватись роботами Пінзеля, львівський мистецтвознавець Борис Возницький витягнув їх буквально з-під пили у церквах Франківщини і таким чином врятував їх для майбутнього покоління. До речі, не лише в Бельведері. Роботи Пінзеля експонували навіть у Луврі в Парижі. Уявляєш? Дуже цікаво. Дякую тобі, Віталію, а новини соцмереж дивіться уже в понеділок. Стадіон-іменинник. За 5 років на арені Львів провели понад сотню матчів та конференцій, десятки великих концертів. А тепер там, де ганяють кулястого зірки футболу, можна ще й укласти експрес-шлюб. Та ще 2013-го його хотіли розібрати на будматеріали. Борги державного підприємства, яким і до сьогодні є арена, нарахували сотні тисяч гривень. Шлях від занепаду і до статусу одного із символів міста Львова. У день маленького ювілею його простежили наші журналісти. Новому стадіону бути – це стало зрозуміло одразу після того, як Україна та Польща отримала право проводити в себе Євро-2012. Радість мера Андрія Садового швидко минула. Її замінило відставання від графіків будівництва ультрасучасної споруди. Були такі часи, що робітники готові працювати, кошти є, матеріали закуплені, все є, але не було готового проєкту. Проєктування практично йшло по цьому об'єкту, практично йшло одночасно з будівництвом. Встигли. І вже 29 жовтня 2011-го стадіон, який вміщає більше 34 тисяч глядачів, урочисто відкрили. І менш ніж за рік він прийняв Єврочемпіонат. Але як тільки поїхали останні фани та стигли футбольні емоції, життя на стадіоні завмерло. З причини відсутності фінансування. Піднімати з кризової безодні велетенську споруду взявся Денис Ринський. Аби оживити теперішній спортивний символ міста, знадобилося півроку. Відтак арена стала домашньою для Шахтаря, а згодом ще й для Карпат та фартовою для національної збірної. Отепер уже екс-керівника арени Дениса Ринського в той час була стратегія для реанімації стадіону. Мати чіткий план розвитку, спиратися на надійну команду фахівців і дуже багато і тяжко працювати. Мені пощастило, що я зібрав навколо себе людей, які люблять цю справу, які не боялися роботи, які готові були там і вночі, і вдень, і тижнями бути і робити. Якщо колись поле пустувало, то тепер його доводиться ділити між двома командами. Календар оренди конференц та банкетних залів розписаний. Заробляє і стадіон, і місто. Арена стала основою так званої індустрії гостинності Львова. Велика IT-арена, там декілька тисяч IT
айтішників було нещодавно. Величезний медіафорум, багато нішевих таких наукових, фізичних, математичних конференцій відбувається. І зрозуміло, це дуже вигідно для міста, це вигідно для індустрії, це вигідно, зрозуміло, що для арени, оскільки це все є оренда, це все є сплата коштів. Та цього, на жаль, не завжди вистачає. Аби сплачувати усі рахунки стадіону, потрібні мільйони гривень. Отже, доводиться запроваджувати нові сервіси, такі як картинг на великій стоянці поруч. А одне з останніх нововведень – експрес-шлюб на арені Львів. Для повноцінного функціонування стадіону потрібно в рік десь приблизно 16-17 мільйонів гривень. Це потрібно проводити не менше 25 матчів і не менше 2 великих концертів і також інших заходів, хоча б 50-70 заходів. Та п'ята річниця, запевняють теперішні кермани, чи лише початок. У плані на наступні 5 розвинути інфраструктуру навколо спортивного комплексу, аби стадіон і надалі запалював не лише тисячі вогнів, але й мільйони сердець. Ірина Мочульська, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Уже з цієї неділі львів'яни спатимуть на годину довше. Цими вихідними Україна переходить на зимовий час. Змінюватимуть відлік на власних часомірах українці традиційно в останню неділю жовтня. Аби нікуди не запізнитись, о 4-й ранку не забудьте перевести годинникові стрілки на годину назад. Дякую вам за увагу. Сюжети цього випуску переглядайте на нашому сайті. Якщо ви готові стати героями наших матеріалів, маєте цікаві теми, телефонуйте на безкоштовну лінію телеканалу. Я прощаюсь з вами. На все добре.